підписав Володимир Зеленський. Президент також зазначив, що для нього питання миру є принциповим. Якщо він його не досягне, то піде з посади і не чіплятиметься за неї. Проте, на думку Зеленського, він уже здобув суттєвих досягнень. Зокрема, обстріли майже припинилися, а за 75 днів тиші на фронті, за його інформацією, загинув лише один військовик. Також гарант укотре підтвердив прихильність мінським перемовам. Проте, на його думку, аби розв'язати питання миру, остаточно необхідно збиратися в нормандському форматі. Крім того, Зеленський вкотре відкинув вимоги Кремля про зміни до Конституції щодо Донбасу та щодо проведення виборів на окупованих територіях до передання кордону під український контроль. Висловився президент і про питання НАТО. Ми йдемо до НАТО. НАТО – це безпека в нашому регіоні. Ми це розуміємо. Тому у нас, так, це правда, у нас потужна армія, у нас армія 200 тисяч, ми оновлюємо техніку, але цього замало. І єдиний шанс, я так вважаю, я про це говорю і Сполученим Штатам, і в країнам Європейського Союзу, всім я кажу, якщо ви не хочете втрачати Україну, ви повинні її підтримувати. А членство в НАТО – це дуже важливий сигнал на Російській Федерації, і це найважливіша підтримка. Скайпом доєднується до нашої розмови Ігор Петренко, доктор політичних наук. Пан Ігоре, рада вітати. Добрий день. Вітаю вас, Назем. Тут у нас таку заяву цікаву зробив Володимир Зеленський в інтерв'ю BBC. Каже, що якщо не зможе завершити війну, то треба буде інша людина, і він готовий не чіплятися за крісло президента, а піти з посади. Як ви бачите, чи стане Зеленський президентом миру, тому що і справді обіцянка про мир була чи не найголовнішою, чи тоді, коли він був кандидатом? І чимало хто з українців, з тих 73%, які віддали йому свої голоси на виборах, власне, за те й голосували, не будемо того приховувати. Ну, абсолютно, ви праві. Дійсно, за нього голосували оці 73%, здебільшого якраз проти Петра Порошенка тієї лінії, яку він безпосередньо проводив. Але, зокрема, головна така ядро, яке от дозволяло гуртуватися цим людям, це дійсно було відповідне питання миру. Тому от в даному інтерв'ю, ну, Володимир Зеленський був максимально щирий, в принципі, як він і завжди. Ну, і дійсно зазначив про те, що він готовий буде піти з посади, тому що, в принципі, ми зараз бачимо, є розуміння, є чітка позиція України з приводу того, який саме мир нам потрібен. Да? Тобто президент, він розуміє, що назвати миром просто, коли ми там говоримо про те, що проводимо там вибори без безпекових будь-яких відповідно гарантій і інтегруємо цю відповідну територію, це є абсолютно неправильно. Тому що вибори мають пройти за відповідними міжнародними правилами, нормами, згідно відповідних конвенцій, Копенгагенської, зокрема. І, зокрема, це має бути контроль кордону і так далі. Тоді ми будемо дійсно мати такий реальний мир, стійкий мир з розумілими моментами в контексті того, що те волевиявлення, яке там могло відбутися, воно відбудеться, точніше, да, з прозоро, без тиску і так далі. Хоча, пане, звичайно, Ігор, дивіться, що я тут перепрошую, так, хочу тут поточнити, але дивіться, Зеленський каже в цьому ж інтерв'ю, що він все-таки прихильник рухатися в парадигмі мінських домовленостей, а те, про що ви говорите, це фактично їх невиконання. Тому що, ну, в Мінську прописано дещо інакше. Про вибори. Безумовно. Дивіться, у нас просто немає зараз альтернативи. Єдине, навколо чого гуртуються всі відповідні формати. І те, з чого ми завжди от виходимо, це мінські домовленості. Не президент Зеленський їх, звичайно, підписував, підписував Порошенко, да, в складних, безумовно, умовах, там можемо багато... Можна про те дискутувати, так. Чи не були альтернативи, да, але в будь-якому разі маємо, як там казав Кравчук, те, що маємо. Тому, але, знову ж таки, ми бачимо, що є відповідні заяви, зокрема, на попередній нормандській зустрічі президент Зеленський піднімав це питання з приводу того, щоб переглянути, що ми відносимося до мінських домовленостей як до такого, що вони, ну, є, і ми маємо їх виконувати, скільки це ще зобов'язання, але вони мають бути гнучкими. Ми отримали підтримку з боку наших французьких, німецьких колег з тим, що вони готові це підтримати. І залишається позиція відповідно за російською відповідно федерацією. Тому головне завдання якраз перед нами стоїть, це в тому, щоб змінити ті невигідні положення в мінських домовленостях, ну, і досягати відповідно нових. Але ця позиція, яка артикулюється, вона є
досить чіткою правильною. Плюс треба зважити також на інші позитивні моменти, як на мене, які є. Це питання, зокрема, і зустріч у саміту в Лондоні з Великою Британією, підписання відповідних угод. Це питання стратегічного відповідного партнерства, і це посилення знову ж таки нашої військової спроможності, зокрема наших військово-морських сил і так далі. Це теж дуже важливий відповідний крок. Звичайно, що питання самого членства в НАТО, воно є досить таким тривалим, насправді, процесом, і є дуже багато нюансів, але те, що ми здобуваємо підтримку порозуміння, тому що тренд наступних 10 років – це, насправді, такий концепт, як Брит-Америка. Ми бачимо, що Європейський Союз, він трошки, ну, скажімо так, слабшить його відповідно позиції. Ну, і Британія, зараз... яка після Брекситу абсолютно полишила Європейський Союз, і в неї своя ситуація теж непроста. Але тут і питання тоді тієї військової бази в Очакові, яка нібито планується побудуватися, чи не викличеться шквал критики на адресу президента Зеленського з боку громадського суспільства, так також. І як бути тоді в цьому контексті? Я думаю, що та заява, яка звучала з приводу бази, вона була трошки передчасною, насправді. Але мова йде якраз про перше облаштування для наших військових відповідної бази і будівництво кораблів. Два, яких буде побудовано в Британії, чотири мають побудовані бути в Україні. Тобто питання бази військової, воно є неможливим з точки зору нашої Конституції. Вона не передбачає нічого іншого. Да, було виключення в контексті Севастополя, але давайте згадаємо, що та угода про базування флоту, вона була ще підписана до прийняття Конституції, тому там були свої нюанси. Зараз поки що відповідно це неможливо. Тому мова йде про поглиблення відповідної співпраці, і знову ж таки кажу, що Україна може зараз долучитися до формування нового великого альянсу. Да, звичайно, ми будемо не на перших позиціях, це зрозуміло, але все ж таки той рівень порозуміння, який в нас зараз, і діалог, який налагодився з Британією, це позитивно. Тому що британська співдружність, вона критикувалася за свою певну недієвість, але давайте не забувати, що це два мільярди населення, це понад 60 країн. Якщо вони дійсно зможуть вибудувати, сформувати такі, знаєте, нове певне утворення геополітичного характеру Сполучених Америки, то це буде понад 3 мільярди населення і досить потужне таке утворення. І воно зараз набирає свої сили, тому що Британія зараз, вона, ну, скажімо так, звільнилася від пут Євросоюзу, ну, в такому контексті, знаєте, щодо ухвалення рішень, щодо свого стратегічного бачення, але вона є, ну, імперською країною, насправді, тут більш позитивного, напевно, що значення, ніж ми вживаємо. Собі курс про євроінтеграцію і спимо, і бачимо, що ми станемо повноцінним членом Євросоюзу. То чи не прикриються нам двері після того, якщо ми будемо тут активно зараз з Британією співпрацювати? Ну, дивіться, ну, Британія, вона все одно буде рухатися в контексті спільного порозуміння з Європейським Союзом. Я не думаю, що там будуть якісь серйозні конфронтації, але це може бути набагато цікавіше утворення, ніж Європейський Союз, насправді. І, відповідно, для України. Тому треба мислити трошки більш глобальніше і з перспективою, відповідно, на 10 років. Питання вступу в Європейський Союз, вони достатньо складні, оскільки, ну, ті країни, які зараз претендують, і Грузія, і там Молдова, наприклад, і, відповідно, Україна, вони перебувають на різних стадіях економічного свого розвитку, політичної інтеграції, різних домовленостей, там, ну і так далі. Хоча, знову ж таки, позитиви ми маємо, зокрема, в контексті того, що у 2021 році будуть перегляди угоди тих позицій, які, очевидно, були трошки слабші, ніж вони могли бути, які підписали в 2014 році. Тому що тоді, ну, на противагу Януковичу, який відмовився, треба було швидко це підписати. І, в принципі, то воно було зроблено правильно, але, очевидно, що не було великого часу для того, знаєте, щоб поторгуватися, щоб трошки там більше, кращі умови для України здобути. Зараз це може відбутися, це знову ж таки теж такий от позитив. Тому зараз, але звичайно, що є нюанси, оскільки це будуть складніші переговори з Російською Федерацією. Вони і зараз і так непрості, ну, тому що Російська Федерація, очевидно, в неї є своє бачення щодо України, щодо її там місця і так далі. І території. І території, да, вона теж щонайменше претендує на роль регіональної такого лідера, це щонайменше. Вона і так є відповідно потужною Україною, тому, звичайно, що переговори, зокрема щодо Донбасу, вони, очевидно, будуть переходити трошки в іншому форматі. І тут нам треба дуже уважно зараз дивитися на те, що відбувається в Вірменії і Азербайджані. Вирішення карабаського конфлікту. Тому що я можу сказати з великою долею вірогідності, що той сценарій, який там може бути застосований, зокрема в контексті часткового визнання з визначення певних компетенцій і механізмів стримування нової агресії в контексті релігійних, етнічних і так далі, ну, це до нас меншою мірою стосується. Але щось подібне може бути потім запропоноване Україні. Але по Карабаху ми тоді чітко бачимо, що дипломатична стратегія вирішення оцих територіальних конфліктів, вона не зовсім працює.
Це поки що не працює. Дивіться, справа в тому, що досить довгий період часу там були визначені кількість відповідних гравців. Зараз у нас долучиться туди і Туреччина. А Туреччина, давайте не забувати, що вона досить близька до Великобританії. Насправді, пан Мур, да, той, який очолює Мі-6, якщо не помиляюся, ну, всі говорять про його близькі відносини з Ердоганом, особисті відносини. Не знаю, наскільки вони близькі, але особисті відносини і так далі. Це теж може бути зацікавленість, і це теж може бути конструювання нового геополітичного відповідно простору. Тому не все так просто, як нам от зараз може відповідно здаватися. Тому треба слідкувати і дивитися, які там. Але все одно, дивіться, там військово не можна його вирішити. Ну, не можна. Ну, тому що позиції сторін там і гравці, їх рівень, він дуже-дуже-дуже відповідно високий. Тому все одно буде дипломат. Те, що зараз військова компонента, вона лише для того, щоб покращити переговорні позиції. Для того, щоб залучити відповідно нових гравців, здобувати нові гарантії і пропонувати нові варіанти їх вирішення. Ну, плюс, звичайно, що кожна сторона намагається, ну, скажімо, покращити свою ситуацію на лінії фронту в контексті території. Ми слідкуємо за Карабахом, але давайте повернемося все-таки до українського Донбасу і українського Криму. Власне, президент Зеленський сьогодні, наскільки близький, да, до загалом завершення війни, повернення Криму, зараз про це менше, звичайно, йдеться в інформаційному полі, але між тим, от враховуючи всю ту ситуацію з українською делегацією в нашій ТКГ, оці ротації, ті заяви, які є, ті наративи, які насаджувались певними членами української делегації, потім змінювали, наскільки оця історія з нашою ТКГ приближає президента Зеленського до глави держави, який принесе мир в нашу країну? Я тут погодився з Андрієм Єрмаком, який казав, що не слід переоцінювати ТКГ, оскільки рішення вони приймаються все ж таки якраз президентом і в спілкуванні з главами держави, відповідно Російської Федерації і України. Хоча в ТКГ теж треба віддати належне, є свої здобутки позитиву. Зокрема, це там 20 пунктів розмінування, які були погоджені, це питання розведення, які додаткові, це обмін отриманого особи, хоча ми зараз бачимо, що він насправді буксує, оскільки, в принципі, не зрозуміло, що там сильно заважає Російській Федерації допустити Червоний Хрест і, відповідно, здійснити повний обмін всіх на всіх. Але, зрозуміло, вони використовуються як певних важіль, впливу, тиску, торгів і так далі. Але все одно ці позитиви також є. Тому центр рішень він в іншому місці. І всі ті ситуації, які зараз відбуваються на ТКГ, я думаю, що меншою мірою вони вплинуть. Плюс там є Кравчук і там є Резніков. Це дві особи, які є, ну, найбільш такі відповідальними. Ну, і, ну, можливо, Лубківський, якщо доєднається туди спікером, ми теж знаємо, можливо, його про українські позиції там. Можливо, да. Тому, знову ж таки, є позитив, відзначений і Європейським Союзом на цьому саміті України-ЄС з приводу оцінки конструктивності України в переговорах в тристоронній контактній групі, в тому, що ми пропонуємо варіанти, ми намагаємося вести відповідно діалог, і є розуміння того, що Російська Федерація якраз та сторона, яка гальмує, яка використовує різні приводи, то там, значить, постанову про вибори, то, значить, там несанкціонований там запис, там і всі різні ці речі, про які ми чуємо. Але це допомагає нам тримати підтримку отримувати з усіх наших партнерів і розставляти, скажімо так, крапки над «і». Тому ТКГ, воно є важливе з точки зору як майданчик для комунікації, обговорення, в першу чергу, гуманітарних питань, але питання миру, воно, знову ж таки, в інших місцях, і це, в першу чергу, діалог між Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним. Ну і повернемося до самого інтерв'ю. Багато наговорив Володимир Зеленський не лише про наміри самому піти, якщо щось не вдасться, а й про наміри когось попросити піти, якщо інших людей не вдасться. Зокрема, про Ірину Венедиктову я зараз говорю. Сказав наш президент, що дає їй час до нового року, якщо не покаже результат, то доведеться їй піти, як попередньому генеральному прокурору Рябошапці. Мовляв, в нього запитують в питанні, чи достатньо 6 місяців для того, щоб когось посадити, і Володимир Зеленський відповідає, що так, достатньо, попередній генпрокурор нічого не зробив, а Ірині Венедиктовій даю от час до Нового року. Наскільки ви оцінюєте перспективи якихось звільнень в офісі генерального прокурора, і чи взагалі доцільним є ось така часта зміна очільників? Чи можуть вони так швидко війти в курс справи і почати саджати? І ось наскільки це популярне? Взагалі доцільним є заяви президента до звільнення чи призначення генерального прокурора? Тому що, ну, хотілося б, щоб це все-таки якось був незалежний якийсь орган, ні?
Я думаю, недоцільним є заява в контексті оцінки президентом необхідного часу для того, щоб когось посадити, це точно. В контексті самої посади доцільно, оскільки за Конституцією він подає саме цю кандидатуру, і тому парламент голосує. Тому я тут не бачу проблем. Але оцінка казати там 6 місяців доцільно-недоцільно, ну, шановні, є ж об'єктивні строки необхідності розслідування, проведення експертиз. Якщо справи важкі, складні і так далі, це може займати і досить багато часу. Тому я думаю так. Але в контексті того, знаєте, щоб змінити когось, ну, для президента це не проблема. Давайте згадаємо Андрія Богдана, про якого казали, і він сам казав, що він єдиний, хто там розуміє, як там управляти відповідно державою, і на ньому все там зав'язане і так далі. Ну і в принципі це не завадило президенту його змінити і провести ротацію. Тому я думаю, що з Венедіктою так само не буде особливих проблем. Але тут головне, знаєте, не питання там посадки, це питання якраз фаховості роботи Генеральної прокуратури, для того, щоб, ну, таких факапів, як ми бачили, перепрошую за грубе слово, з Петром Олексійовичем Порошенко, да, коли там то там дали неправильно, то там неправильно вручили, то там викликали, то не викликали, то в музей поїхали там і так далі. Ну, там ДБР, правда, була, так. Ну, але судно, Генеральна прокуратура. Ну, це питання до того, що президент Зеленський вважає результатом роботи Генерального прокурора. Які саме посадки він має на увазі? Кого? Да, тут питання розслідування, а головний показник ефективності розслідування – це судовий вирок. Ну, або виправдовувальний, або обвинувачувальний, але це суд має вивчити відповідну доказову базу сторін, тобто і захисників, і відповідно ті, хто звинувачує, і тоді ухвалювати рішення. Це показник того, що тоді дійсно державне обвинувачення воно працює як потрібно. Треба, ну, але треба знову ж таки розуміти, що Венедіктова прийшла в структуру, яка тільки після реформована, ще не дореформована, ще знову реформована. У нас і перманентне старе реформування. Він насправді негативно впливає на роботу правоохоронних органів, де й будь-яких, да? Тому що, як нам казали китайці, не дай Бог жити в епоху змін як найбільше прокляття. Тому тут теж є певні нюанси. Але з приводу того, щоб змінити, не бачу особливої проблеми, і президент демонстрував тут волю. Але знову ж таки, це не дуже добре, насправді. Це не дуже добре, тому що дійсно тільки місяці два йде на те, щоб війти в курс справи людини. А якщо ще людина не з системи, то ще більше, напевно. Часу треба витрачати для того, щоб розуміти. Ну, а далі, але знову ж таки, це ж питання, розумієте, розслідування не генерального прокурора, це питання прокурорів, які там працюють насправді, тому що, ну, їх то меншою мірою там звільняють. Хоча, знову ж таки, всі ці атестації, перетестації і так далі. Це тут же потім будемо обговорювати ще й питання альтернативи, да, хто може замінити, тому що кадрова проблематика в офісі президента, вона стоїть досить гостро. Давайте перейдемо ще до однієї теми, хочемо з вами коротко її обговорити, тому що якщо говоримо про кадри, то тут кадри з провладної фракції монобільшості «Слуги народу» заявляють тут ось такі цікаві речі, і хочеться їх теж обговорити. Після проведення місцевих виборів «Слузі народу» необхідно буде створювати коаліції в радах. Такого в інтерв'ю інформагентствові «Єдні» заявив депутат від монобільшості Олександр Качура. За його словами, найімовірніше об'єднання створять із членами опозиційної платформи «За життя». Також він вважає, що конструктивна робота у пропрезидентської політсили могла б скластися з «Батьківщиною», висловив сумніви щодо «Голосу» і виступив категорично проти співпраці з «Європейською солідарністю». Пане Ігоре, ну, можливо, я трохи переоцінюю значення Качури як одного з основних спікерів в «Слузі народу», але, ну, от як розцінювати таку заяву? Та? Це про що? Який підтекст шукати? Я думаю, що зарано ділити шкуру невбитого ведмедя, це щонайменше. Плюс, як таких коаліцій немає за законом, потреби створювати в місцевих радах. Ні, але ж ситуативні, коли треба голосувати, до прикладу, за якісь важливі рішення, чи то там за бюджет, чи інші фінансові питання, ну, голосів їм може не вистачити. Ситуативні. Розумієте, ситуативні це не передбачає те, що партії об'єднуються за ідеологічну якусь певну знаку. Ситуативні під конкретних питання, кейс, в якому можуть пересікатися і інтереси європейської солідарності, до прикладу, і інтереси тих самих там ОПЗЖ, як, наприклад, там називалося. Ну, про ОПЗЖ, я думаю, що Качура говорив лише в тому контексті, що якщо ми зараз візьмемо, наприклад, агрегований рейтинг, соціологічний рейтинг, то вона показує, що вони на другому місці, а в них є відповідний також приріст, де й взагалі... Давайте без цих рейтингів, бо політична, може це розцінюватися як політична агітація, давайте так будемо обмежуватися. Просто я веду до того, що ця політична сила, теоретично, потенційно, вона може отримати досить
досить значну кількість місць. Да, вони будуть трошки за регіональною ознакою, звичайно, поділені. Ну але там на сході і півдні очевидно, що треба буде шукати якісь певні компроміси, порозуміння для того, щоб ухвалювати відповідні рішення. Тому це в принципі тут природній ще шлях. Він абсолютно нічого не говорить про якісь ідеологічні там спільні моменти і так далі. Тому але я думаю, що про це просто зарано зараз говорити. Це буде залежати від конкретної там облради, райради чи там ОТГ, в яких про яку ми будемо відповідно знову ж таки говорити. Тому я знову ж таки думаю, що передчасно були його ці висловлювання. А те, що будуть різні комбінації, ну таку не будуть. Це точно. Ми бачимо по деяких ТВК навіть, що є комбінації там порозуміння там Європейської солідарності, Голосу і Слуги народу, наприклад. Хоча там і Голос, і Європейська солідарність наразі вони перебувають в опозиції, але конкретно в місцевому питанні, конкретному регіоні може бути у них там спільність. Тому нічого особливо контроверсійного я тут не вбачаю в відповідних таких от заявах. Хоча зрозуміло, що це трошки може дратувати там певну частину населення, і можливо на загал там зараз про це там говорити немає значення, ну немає сенсу, то що я буду дуже правильно. Пане Юрію, ну на сам кінець коротко, дуже цікава ваша думка. Як загалом ви оцінюєте перебіг і хід загалом передвиборчої цієї кампанії? Зовсім мало часу залишилось до голосування. Бачимо засилля різної цікавої реклами, різних бікбордів. Ну і взагалом вже багато хто з кандидатів показали свої команди, показали свої лозунги, з чим вони йдуть. Які ваші оцінки? Ну, звичайно, місцева кампанія вона завжди вирізняється особливим таким шармом, знаєте, особливим підходом до і наружної відповідної реклами. Ми вже бачили купу фейлів з боку різних політичних сил. Там і Житомир можемо згадати, де там граматичні помилки роблять, говорячи про освіченість. Можемо згадати і про деяких кандидатів, які там яйця роздають і обігрують відповідну ситуацію. Вже не гречку. Так далі, вже не гречку, да, бачите, дорого гречку, напевно, китайська все-таки, значить, здебільшого. Тому, скажімо так, да, вона до певної міри, як і завжди, є, була і залишається, відповідно, ну, з брудом невеличким. Але, знову ж таки, якщо говорити загалом по результатам, то, в принципі, загальнонаціональні політичні сили, я думаю, що вони все одно будуть присутні і мати рейтинг, але найбільшими бенефіціарами це будуть регіональні політичні сили, проєкти, еліти, тому що, в принципі, то місцеві вибори, це якраз про них. І про там, де вони мають певний гендікап по рівнянні з представниками загальнонаціональних політичних сил. В якому місті очікуєте найрезонанснішу запеклу боротьбу? Можливо, Харків? Харків може бути, звичайно, да. Я думаю, Одеса може бути. Я думаю, що на рівні ОТГ буде дуже запекла боротьба. Ми зараз вже бачимо таку технологію, коли там, в, наприклад, Кароліна Богас, якщо не помиляюся, там прописалося, що декілька тисяч людей, ну, точніше, виявили бажання проголосувати 25 жовтня. Ну, це теж певна така досить цікава технологія. А ось, а ну, в обласних центрах, да, звичайно, там в багатьох буде така цікава боротьба. Де в Києві теж досить багато претендентів. Слідкуватимемо і будемо ще спілкуватися. Дякуємо, пане Ігорю. Гарного дня принагідно бажаємо. Ігор Петренко, доктор політичних наук, був з нами на зв'язку. Колега, я недаремно запитала у нашого спікера про те, як він оцінює перебіг політичних.